Змінюється покоління людей, але буремні події Другої світової війни й досі оживають у спогадах ветеранів. І навіть поважний вік Остапа Малецького із Рогатина не стає йому на заваді у спілкуванні з молоддю, а йому є про що розповісти. Для мого дідуся Івана Бажика із села Бабухів війна закінчилась у Празі. Нині його вже немає серед нас. Але ми ще маємо унікальну можливість почути спогади з перших уст. Ветеранів війни щороку залишається усе менше і менше. Остап Малецький з Рогатина – один із них. 18-річним юнаком після закінчення Рогатинської гімназії Остап Малецький потрапив на фронт. Війна для нього закінчилась у Берліні тяжким пораненням. Я з цього покоління, яке вело боротьбу, щоб зберегти мир. Я воював на Першому українському фронті, на стику з 4-м українським фронтом. 304-та дивізія, 812 полк. В зв'язку з тим, що я знав добре німецьку мову, я був у розвідці. Останні бої були в зоопарку в Берліні. Сили були нерівні, весь простір був прострілений мінометами німецькими, але нас рятував берег, який відділяв річку Шпре. Поступила команда взяти гранати F1. Ми їх мали в достатній кількості, і це врятувало нашу перемогу. Німці здались. Я був важко поранений в 5-й годині ранку. Підібрали в 10-й годині. Лікувався я у Вроцлаві, спочатку в Німеччині, потім в Вроцлаві. Перевезли потім до Львова дві неділі, а із Львова евакопоїздом 1459 нас завезли в Грузію. В Грузії лікувався в місті Суврамі. Повернувся я додому вже в листопаді місяці. Усе життя Остап Малецький працював вчителем. Спершу у селі Явчі, а потім у Дичках. Не один десяток років був директором школи, але ще й нині пам'ятає своїх побратимів. Як і кожного українця, ветерана війни болить серце за сьогоднішню Україну. Поважний вік не стає на заваді. Він і далі цікавиться усіма подіями, любить зустрічі з молодим поколінням, а йому є про що згадати. Політика Путіна – це політика імператорська. Він жде, щоб 15-го року були вибори, і його обрали імператора. Ну, дарма. Він вже так заагітував росіян, що вони не знають, на якій стороні стати. Але наш народ настільки героїчний, патріотичний і войовничий, як за Коліївщини, і він свою перемогу одержить, не дозволить ворогу топтати нашу землю і роз'єднувати її. Ми – одна сім'я, нас не роз'єднати. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал «Раї».